Віктор Смірнов, актор, режисер, громадський діяч, керівник незалежної театральної платформи, автор проєкту «Сильні жінки з Миколаївщиною». Доброго вам ранку. Вам також. Сьогодні будемо говорити з вами безпосередньо і про сам проєкт, і безпосередньо про самі зустрічі, які відбудуться в рамках цього проєкту. Мабуть, все ж таки логічніше було б розпочати із проєкту. Як виникла ідея його створити, і що це за проєкт, хто буде брати участь в ньому? Стільки одразу запитань вам. Насправді, мабуть, для Миколаївщини, для багатьох людей з Миколаїв, які мене знають, не таємниця, секрет, що я дружу з Вікторією Москаленко. Я вважаю сильною жінкою Миколаївщину. Ну, пережити три губернатора для мене це, знаєте, це подія знакова. І така маленька жінка таки тримає такі удари. І більш того, знаєте, мене оточують жінки, на яких, можливо, я рівняюсь і ніяк не дотягую. Mm-hmm. Наприклад, та ж Таріна Лагашняк, заслужена артистка України. Так, скільки років вона присвятила нашому взагалі сцені, а окремо нашому російському академічному театру. На сьогодні це відомо вже і кіноактриса. Навіть останній фільм «Пекельна коруга», вона грає старуху смерть, чудова роль. Дуже люблю її дивитися. І пішов саме за неї на «Пекельну коругу» подивитися в останній день цей фільм «Миколаївщина», Ольга Харлан. Ну от ми коли говоримо про Миколаївщину, ну на мій погляд, перше виникає жіночі імена, так? Оля Харлан, Сталіна Лагашняк, в політиці та ж Москаленка, та ж Ігладун, да? От, ну, відомі політики такі, скандально відомі, не скандально відомі, але це жінки, розумієте? І от вони вас надихнули, ви вирішили створити цей проєкт. Так, я хочу, щоб цей проєкт надихнув інших жінок, дівчат, молодих, студенток, які тільки починають своє життя, не зупинятися. Ставити варто собі мету в житті, йти до неї. Тому що що Рима Зюбіна, що та ж Сталіна Лагашняк, да, вони з звичайних родин. Там не було папіків, маміків якихось крутих, той же Москаленко, там, наприклад. Всі починали своє життя з чогось свого старту, своєї самовпевненості, своєї, скажімо так, мети і своєї віри в цю мету. І так само Рима Зюбіна. Угу. Сам проєкт – це спілкування слухачів і так, ми хочемо, того, щоб були запитання від зали. Угу. Буде певний проміжок часу, коли вона буде відповідати на запитання залу. Ми будемо говорити з нею. Ми будемо говорити з нею про її життя, волонтерське життя. Ні для кого не секрет, що вона надихнула Україну боротися за Сенцова, за режисера, коли він був у в'язниці. Наприклад, я сам підтримував тоді, що підтримую Сенцова. Її волонтерська робота по Україні, розумієте, з іншими театрами. Наприклад, з Луганським академічним театром, який зараз не в Луганську, так? З Львовським театром. Я сподіваюся, що, можливо, станеться співпраця з Миколаївщиною Римою Зюбиною. Ну, дуже багато в неї її політичний погляд, її родинні відносини, бо в неї чоловік і відомий режисер Станіслав Мойсеєв. Це колишній керівник і молодого театру, і в театрі Франка він працював, тобто і син неї, така досить свідома людина. Я хочу про це поговорити. Я хочу Риму Зюбіну для Миколаївщини відкрити не тільки як актрису, яку ми привикли бачити в кіно, ну хтось, можливо, бачив її в театрі. Я хочу показати, бо я її дуже багато знаю, я знаю, яка це людина. Коли ми проводили проєкт поза той рік дітям на онкологію, найбільше лотів передала Зюбіна. Я вже казав, я не довезу і одяг, і взуття, і ну що вона, і вона надихнула акторів молодого театру підтримати нас, розумієте? Ну це... Можна було б сказати, нафіг мені треба, ну на тобі там якісь мешти, йди собі гуляй. А ні, вона так захопилася цією ідеєю, вона підтримувала, і вона цікавилася, як там, мої лоти пішли, ну що там, мої лоти пішли. Тобто ця людина не байдужа до життя в Україні, це, мабуть, це головне в неї. Наскільки, як вона швидко відгукнулася на вашу пропозицію Миттєво. Зробити отакий проєкт, так? Миттєво. Ми єдине, що в неї дуже такий щільний графік, ми довго обрали дату. Так, щоб і Миколаївщині це було зручно. А чому саме її обрали для старту цього проєкту? Я поясню, мабуть, ну, так склалося, що в мене багато такий досвід. Дуже добрих знайомих, це і Лариса Кадичніков, да, і Ніна Ільїна, президентки Нігінгі. Тому я й запитала вас, стільки знайомих, да. І Влада Літовченка, і Рима. Ну, тому що, можливо, я знаю Риму більше з інших. Знаєте, от на сьогодні я часто зустрічаю митців, які кажуть, я не політики. Я не хочу лізти в політику, неможливо. Якщо ти громадянин України, свою позицію не мати, це неправильно. Тому що, от і Рима каже, я кажу,
Ні, це Ірма Вітовська сказала дуже гарну фразу. Наше суспільство орієнтують три речі – релігія, освіта і культура. Якщо культура буде казати «я не політики», то тоді будуть грати в нас російські актори, розумієте? Тоді наші будуть на других-третіх планах, тоді Україна буде десь позаду. Ми знов здамо позиції, ми знов будемо кушати подані діти, їсти, будь ласка, і ми перестанемо поважати себе. Ось, мабуть, і Рима – це Рима, Ірма Вітовська, які відмовилися грати з російськими зараз компаніями. Вони це пропагують з усіх каналів. І мені це, ну, це і моя позиція життєва, і за Вікторії Москаленко ця позиція, що Україна має бути Україною, незалежною державою. І, ну, мабуть, це тому, і, тому це Рима. Наскільки цей проєкт довготривалий? Як ви плануєте? Чи вже спланували якісь наступні зустрічі? Є наступні зустрічі. Я не хочу зараз приоткривати завісу, так казати, хто, тому що декілька варіантів. Але все ж таки, це будуть мешканці Миколаєва, ні, так? Чи це будуть ті, гості, хто приїжджає? На сьогодні це будуть гості. Я сподіваюся, що ми продовжимо також співпрацю з Миколаївським академічним театром «Ляльок», бо це камерна зустріч, і театр «Ляльок» якнайбільше підходить саме для камерної зустрічі. Я радію від того, що ці зірки не женуться за грошима, а от саме вони, ну, як Рима каже, які там гроші, Вітя, давай зробимо зустріч, розумієте? І я ж казав, мета надихнути суспільство, наше миколаївське суспільство. Не тільки то там Сінкевич поганий, там хто там у нас сьогодні губернатор, він поганий, той поганий. Ні, починайте з себе. Починайте з своєї життєвої позиції. Не тільки сидіть в Фейсбуці чи там, де там ще, і казати, як все погано. Ні, почніть щось робіть самі. Якщо кожен почне з себе, ну, можливо, тоді наше місто стане краще. Ви зазначили, що самі зірки, так, вони не женуться за грошима, що це більше все як гуманітарна так. Але все ж таки вхід на захід не є безкоштовним. Так, я пояснюю, це і проїзд, це і харчування, це і проживання, це і, ну, знаєте, якось. Тобто це така символічна сума, так? Так, я не думаю, що це великі гроші. Розумієте, якщо в наших театрах квитки по 206 гривнів, то в нас явно не стільки, набагато менше. І, мабуть, і наостанок хотілося б ще трішки більше дізнатися безпосередньо з цієї зустрічі, яка відбудеться 1 лютого. Кому б ви радили завітати? Яким категоріям? Ой, знаєте, жінкам всіх категорій. А чоловікам? Чоловікам також повчитися у жінок, бо, наприклад, я в них вчуся. Тому що, я часто кажу, боже, я б вже по-англійськи махнув рукою та пішов би і не звертав уваги, та на що воно мені треба, щоб мені так мозок виносили, знаєте. А от вони, приклад того, вистояти. Знаєте, в моєму житті, в громадському житті, дуже було багато бурі, революції, канали це згадують, да, там і в школах було, і рушійною силою це були жінки. Ось вони завжди ставали зі мною під прапор. Не кожен чоловік може в цьому зізнатися або сказати навіть, так? Так, рушійною силою це були жінки, вони йшли, вони не боялися. Були моменти, коли на нас і пістолети наставляли, знаєте, там щось таке. Але от в моєму Воскресенську, я знаю, що можу покластися тільки на своїх мам-вихованців. Тому що якщо ми згуртовуємось, то ми чогось досягаємо. І це і поїздки дітей, ну такі позитивні, да? Мусимо їхати вдвох, всі зібралися, поїхали. Там, мусимо там в школі щось зробити, зібралися, зробили. Зупинки пофарбувати, хто виходить? Не чоловіки, виходять мами, бабушки, ми фарбуємо зупинки, щоб село було краще. Щоб, на сьогодні я не мешкаю вже Воскресенського, але я згадую, як це було, розумієте? Дівчата, давайте зробимо там біля будинку культури. Вийшли, квіти посадили. І треба визнати, не слабка стать жіноча. Можливо, вона слабка. Вона хоче бути слабкою статтю, але коня на скаку становить гарячою збуває, пам'ятаєте Некрасова. І, можливо, це десь ми, чоловіки, винні, що ми їх підштовхуємо на такий шлях, але нам варто них повчитися. В більшості своїй нам є чому повчитися в жінок, тому що народна мудрість каже, жінка тримає хату за три кути, чоловік за один. Ви ще не задумувались над тим, щоб можна було організувати ще один подібний проєкт, але вже навпаки, сильні чоловіки з Миколаївщини. Щось мене з чоловіками не дуже виходить спілкування. Ні, я не скриваю, я дуже в нас і депутатський корпус, я поважаю дуже багато депутатів різних категорій, Володимира Фроленко, Геннадія Губського,
і Юрія Кормишкіна. Це лідери, це сильні люди і в театрі, там і Сергій Лазаренко, так, і ну, багато акторів українських. Той же Микола Семенович Брессон, це видатна особа. Я вважаю, що на Миколаївщині це сьогодні, ну, в гарному сенсі того слова, лідер, на якого варто рівнятися всім митцям миколаївським, як треба працювати, як треба йти на результат. Але то вже, як то кажуть, тема зовсім іншого ефіру, так? Тому що сьогодні ми більше говорили саме про жінок, сильних жінок з Миколаївщини. Так. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії був Віктор Смірнов, актор, режисер, громадський діяч, керівник незалежної театральної платформи, а також автор проєкту «Сині жінки з Миколаївщини». Перша зустріч відбудеться вже 1 лютого о 18:00 в академічному театрі «Ляльок». Приходьте, будь ласка.